Ото така в нас реформа прокуратури. Поміняли прокурора, поставили кума президента, закон під нього спеціально поміняли. Цей генпрокурор бігає за депутатами від радикальної партії, замість того, щоб ловити корупціонерів і злодіїв. Бойко півмільярда доларів на вишках украв, за ним Луценко не бігає. Тому що Бойко в сладких із Порошенком засос цілується, там місця немає підійти куди до Порошенка. Фігурально, бо, да? Да, бо всі в очереді, щоб засоси йому на одному місці поставити. Тому Бойко ніхто не переслідує. Льовочкін, на який 4 роки керував президентською адміністрацією Януковича, несе повну відповідальність. І разом із Януковичем Льовочкіна ніхто не переслідує, тому що в Льовочкіна інтер, і їм дуже треба, щоб його хорошо показував, президента хорошо показували. І отакі договорняки приводять до того, що ні один із партії регіонів за свої злочини не відповів. Натомість прокурори продовжують зловживати. Я зібрав свою фракцію і сказав: ребята, лафи не буде і криші не буде. Я вас дуже прошу, ви всі дорослі, достойні люди. Тому що недостойних у нашій команді немає, і ви всі серйозні люди. Але ви повинні пам'ятати, що країна після Майдану змінилася. Ви не можете себе вести так, як вели раніше. Ви не можете їздити п'яні за кермом. Ви не можете послати нахрін поліцейського чи просту людину. Ви не можете ще щось робити. Тому що все це лягає п'ятном на мене і на нашу команду. Тому я вас всіх попереджаю. Якщо ви залетите десь п'яними, якщо ви десь щось зробите, я покривати вас не буду, я буду вимагати, щоб ви склали депутатський мандат. Ми кажемо, що ми повинні йти до Європи. Так у Європі це в першу чергу відповідальність політиків. Там його десь зловили за щось, він раз подає у відставку, щоб не підставляти команду. Чому я кажу, що в Артеменка немає стержня? Тому що він підставив команду, він виконав чиєсь замовлення, і він продовжує триматися за мандат, як воша за кожуха. Якщо ти мужик, то склади мандат, а якщо ти баба, боягузлива, то ну ходи з тим мандатом, нехай тобі сором буде на все життя. Все життя ходити не буде, бо ми заберемо мандат. Тобто я кажу про те, що країна після революції змінилась. Той, хто цього не розуміє, той відстав від життя. Той ніколи не буде в тренді, той ніколи не буде поспівати за вимогами суспільства. Тому що, чому ми кажемо, парламент треба скорочувати до 200 чоловік, встановлювати імпічмент президента, процедуру, тимчасові слідчі комісії, скасування депутатської недоторканності, відкликання депутатів, позбавлення мандату, тому що це все вимоги, за які люди віддали своє життя на Майдані. І не робити цього, це означає бути безвідповідальним. Станете спікером,